Нашого гостя з нами на зв'язку Максим Морозов, боєць Легіону Свободи та майор МВС. Пане Максиме, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітання, студія. Отже, що зараз відбувається? Я так розумію, просто ворог кидає все, що може зараз на Донеччину, снаряди, авіабомби, людей. Яка ситуація в регіоні зараз? Яка ситуація? В моєму регіоні, де я знаходжуся, це місто Авдіївка. Ситуація важка, насправді важка, але контрольована. Щодо міста повністю ваші слова відповідають дійсності. Величезна кількість обстрілів по місту. Я не кажу вже по позиціях військових, які героїчно витримують цей шалений натиск арти з градів, торнадо, смерчів та інших видів озброєння. Хочу сказати, що по самому місту просто б'ють. Як мужність наших бійців все це витримувати, це тільки завдяки їхній мужності, тому що ворог не шкодує боєкомплекта, ворог б'є, ворог досягає тої цілі, яку він поставив, а ціль – це повне знищення міст України, України як держави, нас як нації. Він не жаліє на це коштів, боєкомплекту, інших засобів, не шкодує свого ж народу, заганяючи його там в борги, в нищету, да, також використовуючи як м'ясо, бо ми з вами знаємо, що кидає він сюди дуже багато непідготовлених бійців, які гинуть за дикі і давні ідеї Кремля. І це тільки за одною, скажімо так, фанатичної ідеї властеліна Кремля, який хоче знищити Україну. Тому ситуація важка, йдуть всі, скажімо так, на поводу, Російська Федерація йде на поводу цього злобного карлика, який свою ідею знищення України реалізовує будь-якими шляхами і будь-якими методами. Ну, а тим не менше, тобто зараз можна сказати вже впевнено про те, що ворог взагалі ставить собі за мету просто фізично знищувати українські міста і населені пункти. Ви знаєте, за цей час для мене це було зрозуміло з самого початку, адже з самого початку ворог не гребав будь-якими видами зброї, будь-якими обстрілами, масове знищення, тотальне знищення інфраструктури, я вже казав, створення соціальної і гуманітарного напруження чи катастрофи, щоб наша влада, наша держава була якомога більше загнана в проблеми оці, що створює нам ворог, не тільки військового характеру. Адже обстрілюючи житлові квартали, він створює цю соціальну напругу, це величезне навантаження на державу. Тому Путін і його посіпаки, вони не гребують ніякими методами. І знищення тотальне міст на Донеччині, так як і на Київщині, чи будь-якому іншому регіоні України, цьому підтвердження. Це вже чітка ціль, чітка, яку видно неозброєним оком. Тобто, ну, впевнено можна сказати теж про те, що, ну, ось вони такої тактики зараз притримуються на нашій землі. Звичайно, це їхня тактика, тактика знищення, тактика залякування, тактика соціального страху, тактика залякування населення для чого, щоб їм, от зараз в Авдіївці, я наведу приклад, немає газу, електрики, води, інтернету, з вами я спілкуюся завдяки Старлінку і вімкненому генератору, а це пальне, значить погана доставка пального, самі розумієте, тому що обстріли, єдина дорога, яка сюди йде, вона постійно обстрілюється, величезна кількість поранених, знищених машин. І це тому люди загнані в підвали, навіть якщо вони мали, назвемо так, нейтральну якусь позицію, я не кажу про російську, вони мали якусь нейтральну позицію, зараз вони загнані в страх і в бажання уже, скажімо так, будь-хто, аби не було війни. Тобто, якщо до оцього повномасштабного вторгнення люди, можливо, там були, скажімо, нейтральними. Хоча це теж певна зрада, тому що в період цієї війни потрібно мати чітку позицію.
Але зараз вони просто хочуть мира. І це спровоковано тим, що наші вороги заганяють їх в страхи, заганяють їх в злидні. Звичайно, ми робимо все разом з владою, щоб забезпечити цих людей їжею, разом з владою та волонтерами, в першу чергу, щоб забезпечити цих людей їжею, водою, пальним. Але під час війни, на жаль, такі можливості дуже обмежені. Максиме, тобто я правильно розумію, що у тих містах на Донеччині ще залишаються прихильники у цього так званого «руського міра»? Ви знаєте, на жаль, я мушу визнати, що прихильники «руського міра» залишаються навіть в Львові. В кожному місті, незалежно на Донеччина це чи Україна, на жаль, не знаю, лишились такі хворі люди, які чомусь до цього часу думають, що руський мір це дуже добре. І минулого ефіра, і знов користуючись нагодою, я цих прихильників запрошую в місто Авдіївка. Будь ласка, приїжджайте, тут багато вільних квартир. Виходьте з плакатами, зустрічайте руський мір. Ми вас зустрінемо. Чесно, ніхто вас чіпати не буде, але ви прихильники руського міра, приїжджайте в Авдіївку, ми знайдемо, де вам жити, будь ласка, і зустрічайте руський мір. На жаль, відповідаючи на ваше питання, мушу сказати, що, на мою думку, прихильників руського міру ще є по всій Україні. Не тільки тут, на Донеччині, чи конкретно в місті Авдіївка. Так, ну натомість теж варто зазначити, що їх значно менше, ніж тут очікували зустріти рашисти, бо з огляду на їхні оці плани за 72 години, чи там за скільки-то позахоплювати все, що можна, вони просто зламалися, і навіть зараз вони не можуть на окупованих територіях нашкрести просто собі зрадників докупи. Пані ведуча, абсолютно вірно, я згідний з вами, їхні плани зломилися, їхня агентатура виявилася не такою крутою, а то фейковою, і тому, звичайно, їхні плани в три дня Київ, маразматичні там в тиждень всю Східну Україну, вони зломилися, тому що їхні прихильники не були готові воювати за цей руський мір. Хто? Багато прихильників руського міра з України, тож ж перейшли на сторону ворога. Ні, їм легше і краще було поїхати на Західну Україну чи в Західний світ, Західну Європу, і ще раз переконатися, передивитися свої погляди, можливо, побачити, що їх зустрічають як людей. І коли їх зустріли на ті ж самі Західній Україні як людей, багато хто з них не то, що відмовився від своїх поглядів, але явно підтримувати і тим паче зі зброєю в руках руський мір відмовився. Тому, звичайно, фейкова агентатурна сітка, програшні доповіді спецслужб, які базувалися на корупційних якихось схемах, вони всі зробили свою справу, і захватіть Київ 3 дні і Україну за тиждень, ну це виявилось простою балаканиною, яка не мала нічого під ніякого ґрунтя під собою. І прихильників руського міра виявилось не так багато, як ця фейкова агентатура казала. Те, що вони є, так, були і зараз, мабуть, є, але це вже, знову ж таки, питання до спецслужб, які роблять свою справу вдало і заядлих, і головне тих, які готові там воювати за руський мір. Я впевнений, наші спецслужби вичисляють, арештовують і відсилають у відповідні місця і зони перебування. Ну так, там, де їм саме якраз є місце. Ну, натомість, місце. Так. Якщо повертатися загалом до Донеччини, до регіону і до тих зараз міст і селищ, де дуже і дуже гаряче, хто там залишається? Чи залишаються люди, якщо, зрозуміло, там є цивільне населення? А хто залишається? Чи якось вам вдавалося, може, я не знаю, скомунікувати з тими людьми, почути їхню аргументацію, чому вони не їдуть із гарячих точок? Звичайно, по місту Авдіївку ми постійно комунікуємо з людьми, які лишаються тут, які живуть в підвалах. Звичайно, більшість з них аргументують те, що вони пенсіонери, бо це пенсіонери, що їм не буде де жити, що їм не вистачить коштів. Звичайно, є люди, які до цього часу ще бояться поїхати на Західну Україну, бо вони погано володіють українською мовою. Багато причин, ну більшість причин – це те, що вони кажуть, що вони не мають
мають де жити і не мають за що жити. Звичайно, є ще така ситуація, що ми дуже серйозно комунікуємо місцева влада з волонтерами і певною мірою забезпечує їм можливість жити, тобто забезпечує продуктами харчування, ліками, водою, можливістю підзарядки, акумулятори, сонячні батареї і генератори. І тому люди, бачачи, що в принципі про них тут турбуються, вони дуже бояться змін. Але маса ударів по місту і прильотів не зменшується. Незважаючи на героїчні дії наших військових, на жаль, поки що маса не зменшується, тому кількість виїхати з Авдіївки, все одно є якась кількість тих самих і пенсіонерів, яким там 70-80, і вони, Боже, куди я поїду, чому вони аргументують цим. І навіть серед цього соціальної верстви вже панує така думка, що треба все одно виїжджати, проводяться постійно бесіди з цим людьми, що вас як мінімум безкоштовно завезуть, приймуть, існують санаторії, державні програми для тимчасово переміщених осіб. Тобто вас ніхто не кине. Якщо ви вибрали Україну, то відповідно і Україна вас не кине, виїжджайте. Або все одно навіть в підвалі, навіть з харчами, навіть з водою, ви, шановні громадяни Авдіївки, ризикуєте там життям. І не тільки Авдіївки, інших міст, які зараз постійно під обстрілами. От, пане